Страх – це велика енергія. Якщо я чогось боюся, значить я в цьому не дуже добре просто розбираюся. Багато я помилок наробила. Нема майстра в Україні, який зробив більше зліпків, ніж я. Я лягаю спати, а спати не можу. У мене просто вир думок. Треба от завжди відчувати цей внутрішній голос. За третім дитям вже я мама-спецназ. Завдяки своїй роботі просто маю можливість кожного разу знайомитися з новими класними людьми. Бізнес-бранч на 12-му каналі. З вами я, Луїза Каримова. І ми, як завжди, розкриваємо та знайомимо вас із успішними історіями провідних людей в Волині. Сьогодні ми дізнаємось про тонкощі саме творчого бізнесу, адже до студії завітала Наталія Демченко. Ви є засновниця власної студії «Щаслива мить». Так. Так. Окрім того, ви жінка self-made, тобто жінка, яка створила бізнес-вумен сама себе з нуля. Також багатодітна мама. Тому тем для розмови безліч. Спершу, звісно ж, я хочу, аби ви трішки розповіли саме про студію, чим вона займається, якими напрямками, безпосередньо про вашу роль. Отже, з цього ми і розпочнемо. Так, наразі в моїй студії робляться зліпки дитячі, картини зі зліпками. Це саме основне і що найбільше я люблю. Наступне – це ми виготовляємо рами для зліпків для інших майстрів в Україні. Тобто я співпрацюю наразі з найкращими майстрами в великих містах, навчаю нових і таким чином якби даю можливість їм так само робити свою справу і розвиватися. Робимо кришталеві зліпки, це зараз вже з новинок в нас з'явилося, зменшену копію робимо. Скульптуру тіла робимо, після чого в мене була зроблена і виставка моя в галереї мистецтв в Луцьку. Ну от, це те, що саме основне. Так, я думаю, що ми конкретно по кожному пункту сьогодні, в принципі, пройдемося, але, власне, вашій студії уже 10 років, правильно? Ювілей був. Так, спершу, от ви могли би якось окреслити цей шлях, от якщо от коротко, чи могли ви колись, от 10 років тому, уявити, які сьогодні у вас будуть емоції, святкувавши уже ювілей? Чесно кажучи, в ту мить, коли я побачила зліпки, в мене буквально за годину просто в голові намалювався цілий бізнес-план. І я вже бачила свою студію, насправді, через 2 роки. Тобто я настільки закохалася, я настільки в це все вірила. Ну, тобто це був момент, коли я лягаю спати, а спати не можу. У мене просто вир думок, мене аж колотить. З мене відчуваю просто, ну я ж світилася тою енергією. І я от реально, я вже бачила це все, як я заходжу в своє приміщення, де в мене на стінах картини, де в мене усміхнені мами з дітками чекають. Тобто я собі саме таким чином це все бачила. Але правда, не зразу воно це все відбулося. Ну, не через 2 роки, а трішечки пізніше в мене вже була своя студія. Це вже було через 5 років, коли вже в мене було реальне приміщення, де я вже могла запрошувати мам. Загалом за цих 10 років вам власноруч вдалося зробити більше ніж 10 тисяч зліпків для різних людей по нашій країні, правильно? Да, правильно. Так. Це найбільша кількість в Україні взагалі, коли от майстер сам власноруч може щось подібне виготовити. Я правильно розумію? Більше, тобто нема майстра в Україні, який зробив більше зліпків, ніж я. Це точно. Бо... Тобто, окрім того, що ви засновниця, ви... Да. Я сама досі знімаю форму, тобто це те, що я нікому не делегую. Для мене, по-перше, це дуже важливий момент взаємодії з мамою. Бо для мене мої мами, які до мене звертаються, це не просто там клієнтка чи просто мама, яка хоче картину. Це автоматично моя подруга. Коли я приходжу до мами на замовлення, ми з нею обговорюємо мамські теми, наші якісь болючі, один одному даємо поради, щось обговорюємо. І це настільки класно, тобто я завдяки своїй роботі просто маю можливість кожного разу знайомитися з новими класними людьми. Я не можу просто, скажімо, комусь це віддати через те, що я сама від цього просто кайфую. Це насправді дуже круто. От взагалі теж цікаво специфіка роботи з клієнтами. Ну, от ви кажете, вже ви подругами називаєте. Я так розумію, що не вперше от один і той самий клієнт може приходити, правда? Так, да. Повертатися до вас. Спершу я би хотіла, аби ви пригадали от першого, напевно, вашого клієнта, як це відбулося, чи пам'ятаєте цей момент, яким він був для вас? Самих перших своїх 100 клієнтів я пам'ятала кожного. От все
прям до самих мілких деталей. Як прийшла, да? Що ми робили, ну, розмова, все пам'ятаю. Але, звісно, що самі перші, от перших три, можна сказати, замовлення, це були найбільш такі, от прям, що можна по хвилину це розкадрувати мені в пам'яті. Саму першу картину, яку я зробила, це на подарунок своїй сусідці. Це моя доця старша йшла до нього на день народження, а я от не знала, що мені подарувати. Йому через те, що це вже було четвертий день народження, і машинку, і костюмчики ми вже дарили, якби, ну, здивувати чимось не можна було. І я от в той момент, коли я от гуглила, що подарувати дитині, тоді якраз мені прийшла ця ідея. Тобто я побачила, хоча на той момент у картину, яку я побачила, це було страшно примітивно, це те, що я зараз можу охарактеризувати, але просто сама ідея, наскільки це круто зберегти у цей маленький розмір, через те, що я, маючи вже двох дітей на той момент, бачила, наскільки швидко вони ростуть, і оця різюча така, ну, прям різниця в віці, як вона відображається в розмірі ручок, і що це вони не завжди будуть такими малесенькими, я зрозуміла, що ідея реально дуже класна. Тоді я робила йому першу цю картину, і мені здавалось, самий шик, який можна, ну, оформити, це фотошоп, тобто гарна картинка, да, скачена там 20 на 30, і туди вставляється зображення дитини. Я скачала тоді в однокласниках фотографії цього хлопчика, от, вирізала його і зробила його з таким силуетом, типу, ніби він моряк. Це я тиждень сиділа, це все фотошопила. Я тоді опановувала потихеньку фотошоп, теж методом тика. От, а наступне моє вже замовлення було, ну, тобто це вже як реально за гроші. Це вже коли я запустила свою сторінку. На той момент це була єдина соціальна мережа, що тільки однокласники. Виставила всі роботи, які перед цим поробила там своїм знайомим, своїм дітям. Так? І в мене появився перший клієнт, тобто людина, перед якою я була відповідальна вже. Так? Тобто я розуміла, вона мені має платити гроші, а я маю дати їй результат. Мені настільки було страшно, що, ну, це просто було не описати словами. У мене тряслися руки. Я не могла цій дитині зняти форму. Через те, що від страху вони були холодні, так? Ну, і мене отак трясло. Але саме головне, що в мене все вдалося. Ну, тобто було багато, я помилок наробила саме на першому замовленні, але я не боялася далі, і я продовжила, і наступні мені було надзвичайно легко. Ну, тобто далі в мене все пішло так, ніби це справді, ну, те, що мені чим треба займатися. Хочу, аби ви розповіли, от знаю, що у вас немає от профільної освіти художника. Так. У вас взагалі була інша сфера. От загалом от творчі люди не вірять, що вони можуть стати от саме бізнесменами, бізнесвумен. Це для них щось дуже таке абстрактне і незрозуміле. А ми самі собі ставимо якісь обмеження, насправді. Ну, я буду говорити про себе. Я завжди вважала, що в мене математичний склад ума. Я страшенно любила математику і все, що з нею пов'язано. Я мріяла бути програмістом, але стала магістром фізики. І потім після цього я пішла працювати в банк. Тобто моя робота була завжди з цифрами. І точність, і порядок – це було моє. І мені завжди здавалося, що творчість – це не моє абсолютно, по тій причині, що колись, ну, я вже собі так просто аналізую, напевно, що колись давним-давно, коли там була, можливо, там в третьому, в четвертому класі, мені поставили 4 з малювання, хоча мені здавалось, мій малюнок – шедевр, а його десь там, скажімо, не так оцінили, як я собі, можливо, того очікувала. Так? І раз, другий, третій, я вирішила, що я не вмію малювати, значить, я не творча людина. Все. Ну, типу, крапку поставила. І так само творчі люди. Вони думають, що якщо їм не давалися там, чи точні науки, чи ще щось, все, там робота з цифрами там, і т.д. і т.п. це не для мене. І таким чином вони собі, себе позбавляють можливості подумати, що не обов'язково знати там тригонометрію для того, щоб знати, як правильно заробляти на тому, що ти робиш. Бо, по суті, заробляти на тому, що ти робиш, це означає робити користь людям. Це не значить ставити цінник, там, їх якось маніпулювати тим, що ти заробляєш. Насправді, ти просто своєю творчістю, ти приносиш їм емоції, ти приносиш їм радість. І люди з вдячністю, вони готові тобі за це дати гроші. Тобто, я б всім творчим людям би сказала би просто, подумай, що ти можеш в цей світ зробити хорошого, щоб людям це відгукувалося, і вони були готові, скажімо, цей гривні голосувати за те, що в тебе справді це добре виходить. Якщо не голосують, подумай, як можна краще це робити. От і все. Можливості інтернету,
сьогодні безмірні. Тобто ти можеш це використовувати, в принципі, у свій розвиток, так, якщо ти творча особистість, так? Яку роль соцмережі відіграли все-таки у вашому становленні як особистості, так і, власне, бізнесу? Так, коли от у мене була в голові оце бізнес-план мій, і я хотіла, щоб зліпки мав весь світ завдяки моїм рукам, я розуміла, що для того, щоб це відбулося, як мінімум, мені треба про себе заявити. А як? Коли я мама в декреті, і в мене доходів рівно ноль, ну, точніше, 130 гривень у місяць тоді ще давали цих декретних. Оце єдині гроші, які я розполагаю. І, відповідно, розраховувати на якимось чином вже, ну, типу, рекламу будь-яким способом я не можу фізично, ну, ніяк. І я підгледіла те, що моя сестра менша, вона була в соцмережах. Мене на той момент в соцмережах не було. Ну, бо я, будучи мамою, мені хватало і так, скажімо, домашніх хлопотів і т.д. і т.п. І я подивилася, і мені прийшла просто фантастична ідея. Це ж можна зробити свій профіль. Я не бачила, що це робиться, розумієте? Не бачила, але мені от прийшла така ясна думка, що я можу це зробити. Тобто я завела профіль, тоді ж не було ніяких тобі ні курсів, ні щоб десь підгледіти в когось, як це робиться. Як сам собі придумав, так воно і йшло. Тобто я зробила цей профіль, загрузила туди свої сторінки, свої фото робіт, і вже потім, вже з розвитком різних соціальних мереж, відповідно, я вже туди теж переходила, розвивалася, якась соцмережа там пропадала, такі, як на зараз ВКонтакті і Однокласники, вже от, ну, типу, переходжу, дивлюся, де мені просто зручніше. І справді, соцмережі – це зараз, ну, найкрутіший спосіб просування. Це, ну, кращого зараз просто-напросто немає. І скільки різних всяких навчань по маркетингу проходжу, то саме всюди це, про це і говориться. Все ж таки були періоди, коли от треба було переходити на іншу соцмережу. Це ж знову починати сторінки з нуля. Це було, це був великий шок для вас. Це був величезний шок. Уявіть собі, це тоді був 17-й рік, як зараз пам'ятаю, зробили цю заборону користуватися ВКонтакті і Однокласниками, а в мене була потужніша просто там вже сторінка, про мене знали там ВКонтакті вже всі, я своїми ручками це все зробила, бо на той момент я ще не знала, що можна запускати платну рекламу, тобто я жодної гривні не вклала на той момент в просування, виключно свої години, свої недоспані ночі і т.д. і т.п. І стає ця звістка, що більше ВКонтактами не можна користуватися, в мене був шок. Через те, що на той момент в мене не було сторінки Інстаграма, а в Фейсбук я вела, ну, якось так собі. Мені здавалося, що, ну, навіть і зараз, наприклад, я не використовую Фейсбук як площадку. Там є мій профіль, але я її веду неактивно. В основному це Інстаграм. Але на той момент Інстаграму в мене не було. І поняття того, як туди зайти, я не знала. Відповідно, мені прийшлося, ну, з нуля повністю розкачувати свою сторінку. От, знову ж таки, це вже було спочатку тільки ручками, потім, дякуючи тому, що туди ж підтягнулися і мої клієнти, які почали так само якось про мене там десь розповідати, десь хвалитися своїми картинами. Ну, і таким чином вже в мене знову ж таки зросла моя аудиторія ще навіть більше, ніж та, що була ВКонтакті. От, власне, про аудиторію та нинішніх клієнтів. Розкажіть про цю специфіку. Вже ми трішки зачепили, пригадали перших і так далі. Але, власне, як відбувається ось ця співпраця? Тобто, це люди, які повертаються, це нові клієнти. Як ви з ними спілкуєтесь? Як ви їх, скажімо так, заводите до себе в студію? Угу. Чи вони приходять самі там з реклами, там, чи зі сторінки Інстаграму? Як це зараз відбувається? Все зараз дуже по-різному. В основному зараз мої клієнти – це ті мами, які народили другу, третю дитинку. Вони ж йдуть запрошеними на хрестини, на день народження там, до подруги на рік, чи зустрічають свою подругу з пологового, чи ще на бебі-шавер зараз модна штука така стала, так, вітати. Чи, наприклад, там в чоловіка на роботі хтось іде, ну, чи в декрет, чи там в когось колег народилася дитина, що подарувати. І мама ця згадує про те, що можна взяти сертифікат. Тобто це саме, скажімо, моя основа, мій саме базис. І так само є нові клієнти, це ті, які там от побачили десь там в когось, чи от побачили в роддомі, чи в перинатальному побачили картину з контактами, чи хтось порадив, чи їм в руки попав цей сертифікат. Ну, таким чином, тобто
Ну, за 10 років, да. Я так розумію, співпраця вже налагоджена. Дуже налагоджена. Фан радіо, напевно, ж теж працює добре. Так, да. От саме найкраще, що може бути, звісно, це сарафанне радіо. Але воно появляється лише тоді, коли ти з душою робиш свою роботу. І якісно. Так, це саме основне. Коли приходить новий клієнт, чи завжди мама може довірити от в руки поки що незнайомій для неї жінці, угу. так, свою новонароджену дитину? Я от їх дуже добре розумію, розумію їх страх, особливо, коли це стосується саме першої дитини, коли ти боїшся, щоб хтось біля тебе поряд навіть дихнув, так, через те, що не знаєш, що і так, від чого дитина, навіть дихнув це одне, навіть глянув, так, скільки в нас дуже багато стереотипів, що може бути, як треба нам дитину оберігати. І тут, щоб чужа тьотя прийшла, мало того, ще торкалась, мало того, ще занурювала невідому суміш, так, це має бути величезний кредит довіри до цієї людини, щоб взагалі навіть її ще пустити додому при цьому. От. І от, ну, скажімо, от я розповім, да, про образ цієї мами. Коли ми ще ходимо, ну, ця мама ходить вагітною, так? Вона собі от представляє це райдужне таке перебування з дитиною вже після родів. Що от я їй куплю все, в мене буде стерильно, в мене там буде все по порядку, і т.д. і т.п. Я їй там зроблю всі фотосесії, все, що тільки можна дитині зробити, все зроблю. І коли ти приходиш додому після роддому і виявляєшся в реальності, коли тебе накривають ще емоції від гормонів, коли в тебе ще стрес після родів, там недосип, дитина плаче, і ти не можеш зрозуміти, чого вона плаче. Тобі хочеться їсти, а ти не знаєш, можна тобі щось їсти чи не можна. Що вже говорити про фізичний біль чи дискомфорт, який ще може тебе, ну. І ти забуваєш про все. Що тобі хотілося до того? І поки приходиш в норму, там, да, ну, якось щось десь налагоджуєш, щось починаєш розуміти, там, навчитися просити про допомогу, от, вже якось входиш в русло, тоді починаєш згадувати, а що я там хотіла? Що я там хотіла? Так, фотосесію, ага, ньюборн вже пропустили, зліпки, ой, може не зараз, бо ж там кулачки, ще щось там, починаємо знову відкладати. Тут зуби накрили нас, да, тут ще, ну, тільки животі вилізли вже зуби. Тут вже треба прикорм, тут вже дитина менше спить. І кожного разу, ну, мама знаходиться, ну, тобто, в такому стані, що вона мусить звикати до кожного певного періоду життя дитини. І я, чого це все, ну, можна стільки детально розповісти, через те, що я ж так само це все вже втретє це все переживаю. Я того з дуже з таким трепетом і розумінням ставлюся до кожної мами, яка до мене звертається. Не скидають мені фотку на оформлення, добре, я почекаю. Треба 3 дні, треба місяць, треба півроку. Когось чекали навіть 2 роки, і вони вже вибачалися. Ви максимально зрозуміли. Да. Я прекрасно розумію. Я ніколи там не гружуся, що ой, як же ж так, вона там зробила, а я в неї навіть завдаток не взяла. Я знаю абсолютно на 100% впевнена, що якщо вже мама до мене звернулася, і справді те, що я роблю, для неї є цінне. І ну, то далі завершити цю справу, це вже тільки залежить від її згоди. І зазвичай, що якщо, наприклад, мама там, ну, от, скажімо, ну, немає можливості їй фізично приділити час тому, навіть щоб вибрати оформлення, вона мені каже, зробіть на свій смак. Я, звісно, то роблю на свій смак, але я так, ну, типу, досить обережно це роблю. Я собі придумала щось. І потім починаю просто погоджувати. І мамі так набагато зручніше такий формат через те, що це забирає, там, скажімо, 5 секунд її уваги. Побачила, відчула, сподобалося. Да, робимо все. І ми запускаємо, тоді вже за мінімум її участі, вже якби вона відповідно має свою роботу. Ну, загалом, так як ви вже згадували, це не лише зліпки рук та ніг маленьких дітей. Я знаю, що те, що жінки звертаються, це відверті, скажімо так, зліпки, навіть усіх частин тіла. Те, що я бачила у вас на сторінці, розкажіть більше про такі нюанси із клієнтами. Тобто, яка це так. співпраця і чи завжди вони погоджуються? Все почалося в мене з цим проєктом таким чином, що коли вже я займалася зліпками років 3, здається, мені стало, ну, просто скучно.
Одні ті самі зліпки, зліпки, зліпки. І мені хотілося, от, скажімо, зробити свій такий апгрейд, ну, типу, майстерності. І я подивилася, що роблять за кордоном, і я була вражена, що це ж можна ще тіло робити, це просто шок. От. І я подивилася, які мені в скульптури от, візуально сподобалися, яка форма. Я дуже захотіла повторити, просто принаймні спробувати, чи в мене це вийде. І я тоді ще на сторінці своїй ВКонтакті написала про те, що я хочу зробити такий проєкт, і що буду підбирати моделі. І в мене було колосальна кількість бажаючих. Треба було просто вибрати саме те, щоб мені підходило під той задум, який я собі задумала. Бо одне діло, що я бачила роботу того майстра, ну, в кого я побачила цю ідею, але мені хотілося, ну, все рівно ж, якби, по-своєму щось там переробити. Відповідно, під це модель і шукалася. От. І я зробила декілька таких скульптур, навіть в мене була співпраця з одним фотографом, який фотографував в стилі Нью, і він, відповідно, мав теж свій порядок таких моделей і знав, кого там мені можна порекомендувати. Вони погоджувались, і ми робили. Тобто для мене самого початку це було виключно для того, щоб спробувати щось нове, щоб відчути новий рівень майстерності, так, щоб, ну, відчути свій ріст. Мені дуже важливо було розвиватися. А потім став так, ну, мені прийшла пропозиція з одним з дизайнерами співпрацювати, і вони хотіли скульптури пропонувати людям для оформлення інтер'єрів, щоб робити певний акцент ізюминку таку в інтер'єрі. От. І вже відповідно під цей проект ми шукали моделі і робили скульптури, і знову ж таки їх втілювали в життя. Навіть деяких моделей вони мене, ну, мені казали, що краще таке повторити, те, що я сама придумувала. І ці скульптури мали відправлятися за кордон. Для того, щоб предмети мистецтва їй можна було, ну, було дозволено перетинути кордон, необхідно взяти бумагу про те, що спілка художників дозволяє вивіз цих експонатів. І я звернулася до своєї художниці знайомої, кажу, як можна зробити такий документ. Вона каже, без проблем, я тобі це все вирішу. Каже, мені просто треба фотографії цих скульптур, ну, щоб на них було зроблено відповідно там печать і опис того всього, що це має бути. І вона мені потім телефонує з таким просто аж піском в трубку. Наталка, тут пропонують тобі зробити виставку в галереї мистецтв. Бо побачив голова спілки художників і сказав, це в нас в Луцьку таке роблять? Хто таке робить? Чого в нас ще в галереї його нема? А я така думаю, мистецтво? Так туди, ну, типу, прийдуть художники, які там з вищою освітою, в когось не одна оця освіта, да? Художня. Так вони ж мене там закидують помідорами. Був страх. Да, був величезний страх. І я сказала, ні, я не піду, я виставку не зроблю. Що, дайте мені вивезти ці скульптури за кордону. Тобто я собі маю просто цей проєкт як, ну, реально як під реалізацію і все. І тут в нас затягнулося з тим, щоб ці скульптури вивозити. Там якось щось на таможні прийняли, якось по-іншому почали документи, якісь там форми, т.д. і т.п. І мені, значить, з тої сторони кажуть, почекай, ми спочатку вирішимо, яким чином це треба документально правильно все оформити, а далі вже продовжимо. Добре. Ну і в мене, значить, лежать ці скульптури, повна майстерня тих скульптур. І приходить знову ж моя ця знайома художниця, це Марина, Маргарита Паламарчук, і каже, ну, Наталка, ну, давай, ну, то ж це так класно. Ну, якщо закритикують, ну, значить, так і нічого страшного. Але ж багато людей побачить це. І я таки погодилась, мені, кажу, було дуже страшно, я так переживала перед тим відкриттям. Але я потім вже на самому відкритті, я почула стільки схвальних відгуків від тих людей, яких я так боялася, що я зовсім по-іншому, скажімо, розправила груди і подумала, ну, це ж теж мистецтво. А головне, саме головне, я бачила оцей вогник в очах моїх моделей, які були запрошені на цю виставку, що це вони в скульптурі, і на них всі отак дивляться, і всі в захваті від того, як вони виглядають. Тобто в них навіть була своя така внутрішня трансформація, переоцінки себе, своєї зовнішності, через те, що кожна жінка має претензію до своєї зовнішності, а тим більше до фігури. Через те, що якщо ми мейк можемо зробити і щось там поправити, да, краще, свіжіше виглядати, то от над фігурою там ніби як треба більше зусиль, так, щоб собі більше подобатися. А коли я роблю скульптуру, я роблю це з тим підходом, що я не роблю так от просто скульптура, так, ну, в повний ріст. Ні.
я задумую, що саме от як цю модель я хочу в якому ракурсі зробити, з якими згибами, що я хочу саме там підкреслити. На деяких скульптурах я спеціально залишаю цей ефект гусячої шкіри, щоб показати через це навіть ту емоцію, яку переживала ця жінка в цей момент, коли робила цю скульптуру. І кожна скульптура є неповторна. І кожна жінка була страшенно собою задоволена, маючи свою таку частину. Знаю, що вас не підтримала ні сім'я, ні колишній чоловік. І з дитиною на руках прийшлося приймати, ну, як на мою думку, важливе рішення в житті, тому що це потрібно було самотужки щось починати, заробляти якісь фінанси, які ви хотіли, і не лише, адже це розвиток у творчості, тобто це зміна сфери, кардинально. Розкажіть, от з цієї точки зору. Стосовно кожного, хто, ну, скажімо, спостерігав це все дійство, в кожного було своє відношення. Тато просто не ліз в те все спочатку, мамі я якимось чином заважала через те, що це все відбувалося на кухні, коли я пиляла цей гіпс, відповідно, ну, якби наслідки цього всього є. А чоловік мені казав, та ти ерундою займаєшся, і що ти там ночами робиш в тому інтернеті. Ну, тобто, всі... Але це абсолютно нормально, я тепер розумію, через те, що кожного разу, коли людина приймає рішення зробити щось нове в своєму житті, вона стикається спочатку з таким цим скептисом своїх близьких, через те, що вони звикли тебе бачити от саме в такому образі, так як вони собі це придумали, як вони собі це бачать. І вже по-іншому мої ж батьки почали дивитися на мене тоді, коли мене почали запрошувати на інтерв'ю. То в газеті, то телебачення. І для них це, ну, якби вони зовсім по-іншому на це подивилися. І коли вже я почала відчувати саме підтримку від них, це тато мені на День Наталії подарував шуруповерт. І це для мене був один з самих найкращих подарунків, які я коли-небудь отримувала. І він побачив, як я вручну вже там за день скручую 10-ту картину, а це, ну, тут можна порахувати, скільки тут саморізиків. І десь, наприклад, там побачила полинку, знову відкручуєш, достала, закручуєш, знову щось побачила, знову відкручуєш, знову закручуєш. Тобто цей такий етап складання картини, він трошки, ну, типу, затратний в процесі. І коли ти це робиш викруткою, то реально просто вже тут руки до кінця дня нема. І він мені подарував малесенький шуруповерт. Мама мені почала дуже сильно допомагати з дітьми зараз. Я без її допомоги взагалі собі просто не уявляю, як би я могла би обійтися. Колишній чоловік, він просто пішов з мого життя і все, через те, що, скажімо, дуже тяжко чоловікові пережити успіх жінки. Це, ну, це, скажімо, окрема тема. Так, ну, це важливо почути, тому що сьогодні дуже багато жінок от навіть будуть дивитися це інтерв'ю і десь зможуть впізнати себе і набратися, можливо, теж сміливості. Тому я хочу саме на вашому прикладі, от, скажімо, довести, що все реально, тому що ви наважились, ви самі в собі знайшли ці сили. З дитиною на руках, не знаючи, що буде далі, насправді, не знаючи. І не маючи ніяких ні знань, нічого. Ні фінансової подушки. Абсолютно. Ну, мені от спочатку раніше здавалося, що для того, щоб почати свій бізнес, треба, як мінімум, це декілька пунктів. Це перше, що ти вже маєш якісь знання, спеціаліст в чомусь. Далі, це треба гроші. Це треба обов'язково, щоб в тебе були зв'язки. Це треба мати досвід взагалі, щоб розуміння, що такого, ну, як це вести, цей бізнес. А в мене абсолютно це все було відсутнє. І ще мало того, якби в моїй родині була ситуація, коли бізнес для них став значити щось надзвичайно екстремальне і небезпечне. От, і моя бабуся мені років 5 повторювала, Наташа, коли ти вже вийдеш на нормальну роботу. Бо розуміння те, що я займаюся справою, я звільнилася, вийшовши з декрета, я звільнилася з основного місця роботи і повністю офіційно оформилася як підприємець, це, ну, і мені було, звісно, страшно. Мені хотілося в цей момент почути підтримку. Да, давай, ти все можеш. Але я бачила теж страх у всіх очах, що як можна таке зробити. Але я не шкодую. Ні грама не шкодую. Бо, знаєте, коли ти хочеш справді чогось всією душею,
починає приходити дуже багато можливостей. Десь почула ще якісь знання, десь якісь зв'язки підв'язались, десь і можливості зробилися. Тобто і ти починаєш все рівно розвиватися. Бо якщо ми постійно будемо от замикатися на тому, ой, мене там не підтримують, в мене не вірять, там, ще мені там чогось наговорили. Ми таким чином перекладаємо відповідальність за своє життя на інших людей. А це взагалі-то егоїстично. Ну, тобто це наш вибір, насправді, перекладати цю відповідальність. І в нас є, знову ж таки, вибір, чи ми хочемо чути когось, хто в нас не вірить, хто вважає, що це там не получиться, чи ми хочемо вірити самі собі. Треба от завжди відчувати цей внутрішній голос. Ну, звісно, що в мене не було так, що це я така от, ну, мені зразу це все прийшло, я собі це все знала, да? Ці всі речі я черпала з книжок, мотивуючих книжок, і потім вже, як почав в моєму житті появлятися і YouTube-канал, я в основному от різні такі відео я там почала і дивитися. І якщо ми не можемо знайти підтримку в близьких людях, так, то однозначно є дуже багато знань, які можемо вже для себе відкривати, читаючи, слухаючи і дивлячись те, що може тебе надихати. І все. Цікавий момент, до речі. Спершу, зазвичай, більшість у тебе не вірить, але коли у тебе вже щось виходить, дуже багато людей починає з'являтися. Так. Да. Для мене навіть саме... і близькі, але близьких да. можна зрозуміти, тому що, як ви пригадали, що вони звикли просто бачити образ своєї да. дитини. Через і те, що дивно, я... що вона буде змінюватися. Ну, я така молодець, закінчила там університет, пішла на роботу. Робота в мене на той момент, якби, скажімо, престижна була. Молодець, от вийшла замуж, дітей родила. Ну, тобто, я все робила правильно, як від мене того очікували. Але мені прийшов момент, що я зрозуміла, що я, ну... А що далі? Я знала, що саме оце, що я назвала, це мені бачили мої близькі, так? А що я в собі бачу? Я не знала, що я в собі бачу, поки мені от в руки не прийшла книжка «Кім Кіосакі багата жінка», і там я собі побачила, ким я себе хочу бачити. Я хочу, я собі саме в той момент зрозуміла, я хочу бути незалежна. Через те, що коли ми залежні, ця залежність не проявляється в тому, що там просто там, да, в грошах. Ця залежність проявляється абсолютно у всьому. Тобто, що ти робиш, мусиш погоджувати, да? З ким зустрічаєшся, погоджувати, кудись піти, погоджуєш. Да? І ми таким чином стаємо на щабель нижче від тих людей, які нас оточують. І для того, щоб вони тебе поважали, ти маєш сама знати за себе, ти маєш сама за себе вирішувати. І я після цього зрозуміла, що мені треба розвиватися і розуміти, що, ну, чим я хочу в житті займатися. От. І саме того я видивлялася кучу варіантів, що би я могла робити для того, щоб самореалізуватися і бути незалежною у всіх сферах. Які ще, можливо, от ви кажете, роздивлялися варіанти? Можливо, ще щось пробували перед тим, як розпочати зліпки? Те, що можна було пробувати мамі в декреті, це сітєвий маркетинг різних напрямків абсолютно, що косметика, що фінансові послуги. Щось продати, перепродати, ну, типу, таким чином, там, пам'ятаю, це були носочки, колготки в дворі, тобто я знайшла базу, де можна було це закупити, і в дворі мамочкам пропонувала це купити. Ну, але коли це не твоє, приходить момент, коли ти, ну, би перегоріла і все. Більш не цікаво цим займатися. Але однозначно, що можу сказати, що саме головне, що я робила хоч щось. Бо коли ти робиш, ти не зупиняєшся. Так. Да, ти не зупиняєшся, ти щось робиш, пробуєш там, там, там. Саме головне, що ти в цьому всьому вчишся, це взаємодіяти з людьми. Зрозуміти, в чому принцип взагалі слово бізнес. Бо ми всі думаємо, ну, точніше, наші оці такі переконання ще з глибоких давніх часів СРСР, що бізнес – це про заробляння грошей. Що коли ти там дешевше купив, а тут дорожче продав. Насправді, я вже зараз собі розумію, що бізнес – це про користь людям. Це я, яким чином ти життя людей робиш просто кращим, зручнішим, швидким. Там дуже багато нюансів, тобто, що користь людям ти приносиш. Це і є наразі бізнес, насправді. Бо той бізнес, який в нас в голові, про те, я кажу, що заробляння грошей, він залишився давним-давно в 90-х.
Він же зараз такий бізнес, він ось так вони теж переформатовують зараз. Да, вони мусять переформатувати, інакше що? Вони в цьому ринку не виживають, все. І тобто зараз, коли я, наприклад, там звертаюся за послугою до будь-кого, да, де я даю можливість людям заробити грошей, я розумію, що в цей момент ці люди роблять моє життя кращим. Я отримала від них приємні емоції, я зекономила свій час, я отримала якісну послугу. І я з радістю плачу їм гроші за це, з тим відчуттям, що я даю цьому бізнесу розвиватися. Я таким чином розвиваю і своє місто через те, що ці люди заплатять податки, стане щось краще в нашому місті. Я таким чином розвиваю свою країну через те, що мої бабусі завдяки цьому там виплатять пенсію вчасно, так? Через те, що є такі маленькі підприємці, які працюють відкрито, які, скажімо, роблять свою послугу якісно, до них приходять такі люди, як я, і оцей круговорот іде. Обмін. Да. От таким чином. Так, знаю, що ви сплачуєте податки, працюєте чесно і відкрито. Ви відразу для себе обрали саме такий принцип роботи? Ні, мені було дуже страшно. Але да, мені було дуже страшно наважитися. Скажу чому. Через те, що коли працюєш спочатку і знаєш, що ти місяць працював, тобі платять гроші, в тебе є відчуття захисту, безпеки, стабільності. А коли ти йдеш в підприємці, в мене є якась гарантія того, що я як мінімум зароблю на цей податок. У мене нема такої гарантії. І це страшно стає. Відмовитися від стабільності і самі піти в те, що я ще комусь мушу платити. Правильно? Плюс, наслухавшись дуже багато історій про те, що от податкова там, т.д. і т.п., знову ж таки було дуже страшно. Але я свій страх переборола з тією думкою, що якщо я чогось боюся, значить я в цьому не дуже добре просто розбираюся. І в той момент я прийняла таке рішення, що я піду в центр зайнятості, я їм розкажу про свою ідею, що я от хочу відкрито там робити оцей бізнес, бо на той момент це вже, як я виходила з декрету, це 2 роки, як я вже займалася цим, і, ну, тобто в мене якраз закінчиться декрет, і мені треба щось, ну, типу, прийняти рішення, чи я виходжу на роботу, так, і суміщаю цю діяльність, чи я звільняюся і цілком повністю віддаю всі свої сили роботі, ну, тобто бізнесу. І кажу, не знаючи, я пішла в центр зайнятості, і чому я це зробила? Через те, що ще тоді, коли я навчалася в фізичному факультеті, я була голова профкому, нам дуже часто робили такі зустрічі з цікавими людьми, які нам от приходили, щось розказували. І вже я потім, як голова профкому, приходила до себе на фізичний факультет і щось людям розповідала, те, що я там цікавого почула, що їм може бути корисно. І от одна з таких зустрічей, це була зустріч з представником центру зайнятості, і я дуже добре пам'ятала про те, що вони говорили про підготовку майбутніх підприємців. Тобто, якщо людина прийняла рішення відкрити свій бізнес, вона може звернутися в центр зайнятості, і центр зайнятості яким чимось нам допомагає. Мені саме головне, що від них треба було, це щоб вони мене хоч чогось навчили. Я не знала, де на Слуцьку є якісь курси підприємців, як стати підприємцем. На той момент, це був 13-й рік, це загуглити десь, ну не було такого. Я навіть шукала якісь там тренінги, ну не знайшла я нічого абсолютно. І я зрозуміла, що це єдиний мій шанс хоча б чогось навчитися. І мене тоді справді відправили на курси, ми там писали бізнес-план, нам розповідали про те, як відбувається взаємодія з податковою, які там звіти пишуться. І мені трошечки в очах прояснилось. Я вже принаймні почала розуміти, ну, якби якусь опору, так, і куди рухатися. От, коли тим більше написала свій бізнес-план, я реальніше подивилася на це, от справді, як на бізнес. Через те, що бізнес – це теж про цифри. Коли ти розумієш, ну, чи правильно ти кудись рухаєшся, да? Тобто, чи справді твоя діяльність приносить якийсь дохід для того, щоб платити, як мінімум, ті податки. От, і завдяки центру зайнятості я пройшла ці курси, вони мені допомогли відкрити цього підприємця. От, і от з того часу, з 2014 року, я вже, як скажемо, офіційно все так, як треба. Да, кажу, було страшно, але воно було того варте, щоб зараз, ну, по-іншому на це все дивитися. Сьогодні ви реально вірите, що з вашого, зі сплати податків дійсно, можливо, пенсіонерам будуть виплати? Вірю. Вірю. І знаєте, як було цей момент, саме таке відкриття мені? Я навіть про це допис колись написала. Розкажу вам просто ситуацію. Хто пам'ятає, раніше дорога з Луцька на Львів –
Це ж був просто напрямок, можна так сказати. Там було місце, де їдеш ти 30 кілометрів за годину, тримаєшся за той руль, а від собі, що я ще цю подорож здійснювала на смарті, це просто повний капець був. Я повертаюся зі Львова, а якраз на той момент зробили цю трасу. І я їду і думаю, отака, ну, прям мене осянило, як круто, що нам зробили дорогу. А цю ж дорогу б не зробили, якби не такі підприємці, як я. Так, я сплачую податки, і от воно в нашому світі щось покращується. Да, бо багато людей можуть, наприклад, говорити про те, що якимось чином там державу обманути, наша держава над нами там знущається, і там т.д. і т.п. Але ми створюємо цю державу. Це ми приймаємо рішення, яка держава має бути. Не хтось там зверху, ні. Це від нас залежить. Перш ніж сказати щось погане про цю державу, спочатку задумай, а що хорошого я сам зробив, як мінімум, своєму під'їзду, своєму двору, та? Елементарні речі, просто-напросто. А коли йдеш, там кинув бумажку, там нахамив продавцю і, ще, ну, і куча таких, ніби, як здається, мілочі, але насправді вони і формують ту Україну, яку ми не хочемо бачити. Якщо ми будемо просто по-іншому дивитись на ті речі, які ми робимо самі, кожен день, я не кажу, йдіть всі підприємці, йдіть всі зразу вже платіть податки. Ні, почніть з самого-самого елементарного. Просто, де ви живете? Подивіться, помийте свій під'їзд. Не чекайте, поки прийде, це робить прибиральниця, якій ми платимо гроші. Да, добре, що вона є, але в неї є свій певний теж графік, коли вона це робить. І може прийти хтось, хто тобі нагадив, і ти будеш сидіти і чекати, поки настане день роботи цієї прибиральниці, так? І при цьому згадувати всіх, і наше керівництво. Президента. Саме головне, да, президента згадати, що він поганий. Ні, візьми, зроби щось і скажи, я роблю щось для своєї держави, щоб мої діти жили в кращій країні. Правильно? Через те, що ми наразі зараз, як живемо в цій країні, ми орендуємо цю країну в наших дітей. Те, яку ми екологію робимо, да? Те, які ми речі робимо, чим який ми приклад своїм дітям показуємо. Тільки ми, починаючи з себе, ми вже робимо цю країну кращою. Власне, творчість познайомила вас і, в принципі, з новим чоловіком. Так. Зараз це теж у вас дуже цікава історія. Я хочу, щоб ви нею поділилися, адже це вплинуло теж і на ваш ріст, і на ріст вашого чоловіка, тому що він теж із творчої, власне, сфери. Тож розкажіть. Тоді, коли я вже переживала розлучення з своїм першим чоловіком, він мені повторював фразу «Кому ти будеш треба з двома дітьми?». І мені хотілося, ну, він мені настільки злив цією фразою, що мені хотілося йому показати, а треба я буду комусь. І я розуміла, що для того, щоб йому це продемонструвати, ніби в мене є хтось, я нічого кращого не придумала. Я розуміла, що мені просто треба кудись хоча б раз в тиждень пропадати. Ну, тобто, на нього залишати дітей, сказати, ти тепер глядиш дітей, бо в мене там побачення, я йому казала. А я в той момент йшла в театр просто сама. Це було єдине місце, куди я могла піти там нафарбована, вдіта гарно, і пропасти на оцих 3 години, щоб він думав, що буде в мене є хтось. От таким чином, тобто, відбувалося, і сталося те, що я закохалася в театр. Спочатку я ходила просто це для того, кажу, щоб це втратити час, але мені почало подобатися. І я почала розбиратися, і я почала аналізувати, що ця от вистава в цьому складі краще, ніж в тому складі. А ця вистава мені подобається, ця не подобається. І дуже-дуже-дуже багато таких речей. Але вся біда була в тому, що я ходила туди сама, і мені не було з ким про це поговорити. Яку я подругу з собою туди не кликала, сказали, ай, театр, ще ходили там за студентських часів, нічого там цікавого, там класику одну українську показують, не цікаво. А я, ну пішли зі мною, ну пішли, ні-ні-ні. Ну і факт того, що я от так ходила сама, і вже відповідно, там я вже почала, там, оцей актор мені подобається, розбиратися там, от, брала брошурку, щось там читати, якісь прізвища мені почали. Тим більше там я цих 15 хвилин, щоб піти погуляти по фоє театру, подивитися, кого як звати, які там фотографії. От. І факт того, що я стала фанаткою цього актора. На той момент я його, ну, сприймала виключно тільки як актора. Це був Дмитро Мельничук. І ситуація. Я їду собі на замовлення, як зазвичай, якийсь такий день був,
такі погоди, пам'ятаю, не дуже. Я без макіяжа, в кросівках, з хвостом на голові, вся занурена в свої справи, отак щось собі там з тою сумкою, що куди мені там виїжджати, які там в мене далі ж справи. Ну, мама в ділі. І вся маршрутка повністю заповнила, лише біля мене одне вільне місце. І зупиняється маршрутка, і біля мене сідає чоловік. Я піднімаю очі, і в мене просто шок. Це він! Це він! Як він? Я не могла в це повірити просто. Але я зрозуміла, це єдиний мій шанс оце в себе нарешті дістати і оце виговоритися про ці вистави, про все, що мені подобається, що не подобається. І я з ним заговорила. Я бачила, що йому страшенно ніяково, що тут якась жіночка прямо на нього накинулась, да, що він, можливо, теж хотів спокою там побути в своїх думках, можливо, готувався до вистави. Вже зараз я знаю, що йому необхіден цей час для того, щоб налаштуватися, там, да, привести себе відповідно в стан. А мені було байдуже, я побачила улюбленого актора. От. Але ми поговорили, я раніше вийшла біля променя, він поїхав, видно, далі якраз в центр до себе на роботу і вийшов. Ну, тобто без абсолютно нічого. Наступний раз це було, коли була весільна виставка, вона проходила в драмтеатрі. Я от своїми роботами, там, бо я ще роблю скульптури рук закоханих, там і на весілля знімаємо ми руки. От, я своїми цими скульптурами стою, така вся, візитки роздаю. І тут іде він. Я перелякалася, зніяковіла, ще ж забула, як його звати. Хоча стою під його фото. Він до мене підійшов, розпитав, ну, що це таке. Я йому дуже гарно все розказала, але будучи така от перелякана, і все. І він пішов. Це була наша друга зустріч. А третя, я їхала на прем'єру в театр. Це вже був початок літа і була якась з останніх прем'єр. І я, значить, от сижу вже в маршрутці, їду собі, ну, відповідно, вдягнута. Знову біля мене вільне місце. І заходить мій Дмитро Мельничук. І я вже розумію, ну це ж доля. По-перше, ми вже двічі бачились, правильно? Я вже йому давала свою візитку, на якій писала мій номер телефону. Ну, ми вже теоретично знайомі, правильно ж? І я вже з ним починаю розмовляти. Я зізнаю, о, добрий день, Дмитро, присядьте, будь ласка, тут. Ну і відповідно ми почали говорити. Я йому починаю розказувати, що там, от, там вистава мені сподобалась, не сподобалась. І він мені каже, не їдьте на сьогодні на цю прем'єру, там буде нецікаво. Я кажу, не вам приймати за мене рішення, я сама собі подивлюся і, значить, зроблю висновок. Він каже, тоді поділіться потім зі мною після цього. Я кажу, звісно, але ж кажу, куди мені телефонувати? Він, а у вас немає мого номера? Кажу, звісно, що нема. І він мені дає свій номер телефону, я йому відповідно якби даю про себе знати, ну, теж свій номер. От, я подивилася цю прем'єру, як виявилося, він ще й в головній ролі. Не розумію, тоді чому він мене відмовляв на цю прем'єру йти. От, я виходжу з театра, і тут мені приходить смс-ка. Вам сподобалось? Я розумію. Я маю повне право тепер подзвонити і сказати все, що я думаю про цю виставу. Я так і зробила, я йому розповіла. І він мені каже, а можливо, я вас запрошу на каву? І тут я розумію, о-о, яку на каву? Яку на каву? Я, ну, тільки ще оговтуюсь від того, що там от мої стосунки повністю провалилися, да? Я себе картаю про те, що моя сім'я розрушилась, відповідно, я, ну, не до жінка себе так відчуваю. Мало того, що це єдиний чоловік, який мені взагалі якимось чином, ну, скажімо, подобається. Я зараз з ним піду на каву і розчаруюсь зовсім, ну, тобто побачу якісь в ньому якісь такі речі, які я не зможу сприймати. Я кажу, ні, дякую, я зайнята, до побачення, все. А він мені потім телефонує і каже, то може я хоча б вас запросити на концерт, буде в нас концерт. Я ніколи не ходила раніше на ці концерти, але він мені порекомендував, і я погодилась. От, і, значить, настає цей день цього концерту, я приходжу, і концерт перенесли. А я така вся накрашена в каблуках, дітей на тата залишила. І йому пишу, могли б хоча б попередити, якщо вже запрошуєте, що концерт переноситься. І він мені телефонує, то де ви? Де ви? Я кажу, я вже пішла на зупинку. Стійте, будь ласка! І він таким чином мене затягнув таки на каву, ми поспілкувалися. І я поняла, що не так все страшно, як я собі боялася. Але в нас дуже довгий час було просто таке дружнє спілкування. Ну, ми навіть не бачились. У нас просто було якби життя таке в телефоні. Просто це була людина, з якою я реально могла обговорити те, що мені боліло. І вже для себе я потім його відкрила як і режисера. Бо до того, кажу, я собі, ну, думала, що от виставу грають просто актори.
І завдяки йому я зрозуміла, що за цими акторами ще стоїть режисерська робота. І саме ті вистави, які найбільш глибоко мене торкнулися, це були його роботи. І тобто для мене він ще більшим став. Я просто була закохана в його роботу, ну, зі всіх боків. Ну, і кажу, що ми з ним це все обсуждали. І потім вже, коли ми з ним почали сходитися, це було на той момент, коли ми відкрили студію The Room у 2015 році, він побачив, що біля мене почали інші чоловіки десь появлятися, ну, бо це ж робота була просто, ну, скажімо, у нас був спільний проєкт. І він почав там, то прийшов до мене на обід, то десь мене провів. Ну, і таким чином потихеньку в нас почали зв'язуватися стосунки. Наразі ми вже проживаємо з ним разом. Вже навіть, чесно кажучи, не знаю, скільки років. Вже багато років, да, у вас вже троє дітей станом на сьогодні. Ну, в нас спільний синочок з ним, а двоє діток від попереднього шлюбу. Розкажіть, творчість у вашому житті все-таки відіграла величезну роль у різних сферах вашого життя. Загалом, ви багато часу приділяєте роботі, я це розумію. Чоловік також із творчої сфери. Як ви це поєднуєте в сім'ї? Чи не відрізняється, можливо, ваша поведінка якось на роботі вдома, так? І все-таки як з дітьми? Як ви взагалі все це встигаєте разом компонувати? Ну, можна сказати, що у нас такий синхронний танець з цим всім. Моя робота не може бути так, що от пішла на 9, повернулася в 5. Це не про мене. Мушу таким чином, ну, постійно, там, кожних, там, 5 хвилин, кому я цей час приділяю. Для мене розставлені пріоритети для того, щоб знаходитися в балансі. Пріоритет номер один – це я сама. Яким чином я буду готова до того, щоб прийти в новий день і, відповідно, вирішувати купу питань. Як я виспалась, як я поїла, як я привела себе в порядок, як я задоволена собою в цей момент, своїм життям. Так? І коли я наповнена енергетично, наповнена правильно, мені, відповідно, набагато легше дарувати радість і витримувати оці стресові ситуації буденності мами. Ціль мого виховання з дітьми – це зробити їх максимально самостійними. Я розумію, що я не можу за них вирішувати постійно їхні життєві ситуації, але я їх можу навчити бути самостійними і дати їм зрозуміти, що мама завжди поряд, мама завжди підтримає, і якщо треба, звертайтесь в будь-який момент до мами. У нас є навіть така ключова фраза «Мама, ти мені зараз точно треба». Все, мама тоді відключилась від цього, мама переключилась і тут допомагає там з уроками, чи вислухати про якусь ситуацію життєву. От. З чоловіком, то зараз справді у нас дуже складно, по тій причині, що він головний режисер в Коломийському театрі, і відповідно він знаходиться в основному там. От, і, якби, скажімо, такої фізичної його допомоги наразі я, ну, не маю можливості взяти. Але я все рівно тішусь в тому, що він має можливість оцього свого професійного росту, що він творить, розвивається. Я впевнена в тому, що він повернеться сюди, в Луцьк, і стане тут головним режисером, вже маючи, відповідно, досвід, освіту і все, що для цього необхідно. Саме того я, скажімо, не злюся, що десь там мені тяжко чи ще щось. І я дуже хочу, щоб поряд зі мною була людина, яка теж наповнена, скажімо, своєю творчою енергією, задоволена собою в професійному плані. Бо це, ну, це зовсім по-іншому, ніж тоді, коли би я би його би змусила б бути поряд, бо в нас маленька дитина, ти там мусиш мені допомагати. Я себе вважаю вже досвідченою мамою. Так? За третім дитям вже я мама-спецназ просто. Для мене все ось так вже просто вирішується. Я вже інтуїтивно відчуваю, що дитині потрібно. Плюс, кажу, як я вже сказала, мені мама дуже багато допомагає. Діти мої теж мені допомагають і по господарству, і поглядіти іноді маленького. От, в роботі мені так само вони допомагають багато речей. От, і таким чином я мушу так тримати все-таки баланс. Балансі, да. Але, кажу, саме головне починається з того, що просто в якій енергії я заходжу в те, щоб зі всіма ними взаємодіяти. От
проаналізувавши зараз це інтерв'ю, от скільки у вас все-таки було страхів, комплексів, якихось, можливо, навішаних, як ви казали, ярликів, стереотипів з минулого, десь там близькими, ті, хто не вірили, чоловіком, батьками, власні якісь страхи, тобто перейти в нові стосунки, створити бізнес просто з нуля, не маючи коштів, абсолютно нічого і певної освіти. Тобто ви долали купу страхів, як, в принципі, сьогодні багато жінок, і не тільки жінок, до речі, і чоловіків також, з цими всіма страхами, скоріше за все, в 95, а може і більше відсотках, побоялися би зробити те, що зробили сьогодні ви. Що би ви порадили людям молодим, які от теж мають власні страхи, переживання, можливо, сумніваються, що в нашій державі взагалі реально зробити бізнес? Що би ви їм сказали? Зрозуміти перше, страх – це велика енергія. Питання в тому, як ми цією енергією скористаємося. Чи ми її дозволимо нас роз'їдати, так, і заглушати всі наші бажання, щось паралізувати нас фактично, так? Чи ми подивимося в очі цьому страху, полюбимо його і скажемо, добре, давай, пішли робити. І далі просто виписати все, що в голові. Просто коли в нас оцей вир думок, така каша виходить, що ми не можемо розібрати, хто вже тут говорить, хто тут біля нас. Да? Але коли ми це випишемо і починаємо, маємо змогу проаналізувати, що робиться в нашій голові, що ми бачимо, який розвиток, що нам треба підвчитися, з ким взаємодіяти. Тобто ми вже починаємо по чуть-чуть бачити якийсь план. Ми розуміємо, що нам треба підвчитись, да? І куди нам рухатися. І далі тут ще такий один нюанс – в тому, що ми завжди звикли щось робити, коли від нас цього хтось чекає. А тут єдиний наш критик і хто очікує від нас щось – це ми самі. І чи ми зможемо самі собі бути тим начальником, який буде вимагати виконання того, що ти собі написав. Кожен день потрібно писати мінімум це 3 справи, які ти маєш зробити для того, щоб вирости. Професійно, чи в бізнесі, чи особисто, будь-яким способом ти собі пишеш цих 3 справи. Для цього не має бути ні вихідних, через те, що ми можемо собі потім знайти виправдання в тому, а сьогодні мені там лінь, а сьогодні в мене не той настрій. Ні, з собою треба якраз таки бути дуже-дуже жорстким. І саме, ну, самого-самого початку, це звісно. Вже вимогливо, потім, власне, відносити до себе. Так, вимогливим, страшенно вимогливим. І тільки від того залежить, як ти от собою взаємодієш в такому плані, як ти вмієш виконувати оці списки, як ти собі ставиш плани там, на найближчий тиждень, на найближчий рік, на 5 років, як ти бачиш розвиток себе, свого бізнесу. І не просто написав і закрив, а заглядувати туди періодично, питати, що я робив, що я можу змінити, чи я це все виконую. От і кажу, бути сам собі начальником. Все. І пам'ятати, знову ж таки, що страшно, значить це воно. Значить, береш цей страх і пішов з ним робити щось. Саме тут буде твоя точка росту. Точка росту. 100%. Не лише мамам, а й підприємцям ви теж передаєте свій досвід через гру «Кешфло», яка є не лише грою, а й, власне, пізнавальною такою. Так. «Кешфло» прийшло в моє життя років 5 тому. Я про нього раніше тільки читала в книжках Роберта Кіосакі «Бідний папа, багатий папа», де він про це просто згадує, про це, ну, як інструмент, як правильно навчитися взаємодіяти з грошима. І я шукала, де в Луцьку можуть хтось таки проводити. Знаходила дуже багато різних ведучих, але вони проводили, скажімо, на рівні монополію, яку можна так само вдома це все пограти. Це, ну, якби просто була дитяча забавка. І декілька років тому мені справді дуже пощастило познайомитися з людиною. Це реальний бізнесмен, інвестор, це Олексій Негода, який просто чудом приїхав до нас в Луцьк провести цю гру. І я, кажу, була туди запрошена. І я побачила абсолютно інший рівень, що таке, ну, яку глибину в собі несе ця гра. Через те, що завдяки цій грі, от, яку він робить саме Олексій, ти бачиш свої
кроки, які ти в житті робиш, які тобі заважають просто досягнути успіху. Це там навіть не стільки про гроші, про інвестицію в акції чи нерухомості, це саме про мислення, про взаємодію з людьми, про слова, які ти говориш, про думки, які ти собі думаєш. Це все настільки зав'язано, і він настільки вміє це класно взяти, показати тобі, що, ну, після кожної гри я б виходила просто з отаким от списком, що мені треба робити. І, звісно, я зразу ж це в своє життя якось впроваджувала. От, я дуже довго з ним займалася. А потім просто склалося так, що Олексій, він зараз свій бізнес розширяє, скажімо, по всьому світу, і в основному він знаходиться в Дубаях. І був просто голод про те, щоб цю гру знову ж таки грати. І я вирішила взяти цю гру просто, ну, зі своїми грати. От, і ми якби грали, і сталося так, що до нас почали, ну, потрапляти люди, які абсолютно для мене незнайомі, і просити, щоб я була якби за ведучу. І я попробувала раз, другий, третій, і зрозуміла, що я десь щось бачу як Олексій, щось бачу по-своєму, щось десь на рівні свого досвіду. От, і це настільки класна, глибинна гра, відповідно, що ти зовсім по-іншому переоцінюєш все, що робиш після цієї гри. І я ще не бачила жодної незадоволеної людини, яка би вийшла з моєї гри і сказала, про що це? Ні, всі йдуть, як не кишло, думаючи, що це монополія, а виходять з тим, що це був один з найкращих тренінгів їхнього життя. І, звісно, на сам кінець я би хотіла запитати, як ви відпочиваєте і чи відпочиваєте взагалі? Тому що справа – це, в принципі, ваше і хобі, тобто вона вас наповнює, так, не потрібно там відпочивати, як кажуть, а від чого ви відпочиваєте? Так. Ви що, втомились, так? Але розуміючи ваш ритм життя, ну, людина теж не робот, і вам теж потрібен відпочинок і наповнення. То звідки ви черпаєте енергію? Колись я була впевнена, що я не потребую відпочинку взагалі. Хоча фізично я дуже багато працювала, це ж кажу, вручну я збирала самотужки рами, ці роз'їзди по різних містах, воно дуже, ну, саме фізично було тяжко. А потім я зрозуміла, що я просто не вмію відпочивати. І, знову ж таки, занурюючись в себе, питаючись, що для мене є відпочинок, я зрозуміла, що мій відпочинок – це знаходитися вдома, просто спокій, просто релакс і робити нічого. От просто бути собі в тому, чому є, нікуди не поспішати. От я, якщо побуду день-два от, просто в домашній обстановці, я настільки наповнююся, розширяюсь, прям, що я відчуваю, що я готова знову гори перевертати і рухатися далі. Наталю, на сам кінець є ще швидкі бліц-запитання. От перше, що приходить на думку, відразу відповідайте. Бізнес в Україні – це? Це реально. Опишіть себе трьома словами. Відповідальна, розумна і гарна. Хто ваш конкурент і чи є він взагалі? Немає в мене конкурентів. Ким надихаєтесь у творчості? Успішними жінками, в першу чергу. Якими якостями повинна володіти справжня бізнес-леді? Брати на себе відповідальність, виконувати, ну, всі обіцянки. Що у жінки все ж таки має бути на першому місці? Кар'єра чи сім'я? Я думаю, що все ж таки кар'єра. Самореалізація, так? Самореалізація. Я мушу тут, ну, хоч коротко, але тут пояснити глибше. Через те, що таким чином, через власний приклад, ми дітям своїм показуємо, як бути в житті, досягати успіху. Ми всі хочемо бачити своїх дітей успішними і щасливими. І тільки через те, коли я успішна і щаслива, я можу своїм дітям це показати. А не те, чи я, там, скажімо, біля них провела більше часу і все решта. От, власне, і наступне питання. Якими саме ви бачите власних дітей у майбутньому? Незалежними, успішними. Моя середня каже, що, мама, я буду мільйонером і тобі мільйон подарю, бо ти в мене сама лучша. Клас. Чи буває вам соромно? І за які речі, якщо так? Буває соромно, якщо щось десь забула. От за це буває соромно. Головний фінансовий урок в житті? Ваш особистий? Гроші люблять счет. Що собі порадили б 10 років тому? Не бійся мріяти. Якою ви бачите себе і власний бізнес через 5, там, 10 років?
Зліпки Корпорейшн, The World, World Зліпки Корпорейшн. Хочу опанувати на розмовному рівні англійську мову, навчати найкращих майстрів у світі. І щоб в мене тут, скажімо, в Луцьку, вже щось було як модерн експо, тільки по виготовленню рам саме для майстрів усього світу. Таким чином я собі це все бачу. Насправді, з різних сторін ми подивилися на вашу історію. Я думаю, кожен зробить свої висновки і теж прийде до думки, що дійсно, реально все, якщо ти прикладаєш до цього максимум зусиль і маєш величезне бажання розвиватися. Звісно ж, наші глядачі матимуть свої запитання або просто можуть коментувати відео в соцмережах, і ви зможете обрати когось переможцем. Якщо так, то що це буде? Я подарую сертифікат на картину. Це буде в сумі 2000 гривень для того, хто задасть цікаве запитання. І кожна мама, яка подивиться, кожна мама, мій клієнт, яка подивиться це інтерв'ю і залишить свій відгук про те, чи фото, особливо фото люблю, картин, кожній мамі подарую на 200 гривень. Клас. Я думаю, є за що поборотися, і люди повинні бути активні. Від себе я вам ще раз щиро дякую. Хочу потиснути вам руку на кінець інтерв'ю. Дякую, що завітали і поділилися відверто своєю історією. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про творчий бізнес, адже до студії завітала Наталія Демченко. А з вами була я, Луїза Каримова. Це програма «Бізнес-бранч», де ми традиційно розкриваємо для вас історії успішних та провідних людей Волині. Залишайтеся з нами і до зустрічі на 12-му каналі.